7 на годинниках. Час поговорити про перші новини середи. Я Катерина Сривкова. Доброго ранку. Два ворожих обстріли зафіксували на сході країни минулої доби. Незаконні збройні формування з гранатометів та кулеметів гатили по позиціях армійців поблизу Новгородського. На ворожі провокації українські армійці вогню у відповідь не відкривали. У штабі запевнили, у війську без втрат. З українськими оборонцями на передовій поспілкувався наш Ігор Левинок. Усі подробиці у наступному матеріалі. Нам треба зараз прискорено пересуватися по складках місцевості для того, щоб противник не виявив нас і не відкрив вогонь на ураження групи людей. Нульові позиції нашого війська під Горлівкою. Бійці в окопах спостерігають. Вороги трохи вгамувалися, бо через їхні ж обстріли пошкоджений водогін. Працюють ремонтні бригади. Комунальні підприємства проводять там роботи. А вони в той момент, там я так скажу, так як думаю я, вони там відновлюють позиції. І коли все буде готово, знову почнуть кошмарити. Багатоповерхівки окупованої Горлівки немов на долоні. А це шахтові вежі на непідконтрольній території. Нерідко саме звідти супротивник відкриває вогонь. До того ж використовує заборонені калібри. Олександр розповідає, як просто в укріплення влучила керована протитанкова ракета. Один сидів на кріслі, а другий стояв якраз отут. І то есть одного викинуло, ну повністю не випав, а другий попав іменно в блок оцей. Ну, в одного там він попав головою, зато в нього трошки більше контузило, а цього ну, так слабенько. Бійці народилися в сорочках, уже й повернулися в стрій. Сергій, командир позиції, каже, на тому боці днями відбулася ротація. Недооцінювати ворога не можна, втім справи в нього кепські, говорить командир. Чисельність противника зменшується, і це помітно. Звичайно, що за ці кошти ніхто служити не хоче, бо навіть якщо перевести її на наші гривні, то це зовсім мізерна сума. А інша ротація з менш підготовлених і змішаних підрозділів. До 2018 року ця територія була під контролем супротивника. Тут є окопи, які залишилися ще відтоді. Українське військо з боями відтіснило звідси ворога, отримавши важливий плацдарм як для оборони, так і для наступу. Аби досягнути максимальної віддаленості противника від великих населених пунктів. Задля того, щоб противник не зміг своїм озброєнням добити до великих населених пунктів. Із Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук, телеканал «Інтер». Суд у справі про збиття Боїнга над Донеччиною сьогодні поновиться у Нідерландах. Це буде третій день слухання справи по суті. Напередодні продемонстрували відео, на якому зенітно-ракетний комплекс «Бук» прямує у бік Первомайського. Суддя також повідомив, що 20 свідків бачили у небі слід після падіння літака рейсу MH17. А ще є свідки, які чули шум та вибух. Також, за даними суду, є очевидці, які стверджують, що перебували неподалік місця пострілу. Бачили ракетну установку та чули розмови щодо неї. Також суддя зауважив, усі пошкодження вказують на те, що в літак влучили саме з бука. Експерти наголосили, що такі пошкодження Боїнга міг спричинити постріл з установки «Бук». Ми не знайшли жодних даних, що такі пошкодження могли статися через щось інше. Також не зафіксували пошкодження, які б свідчили, що по літаку стріляли з малих чи середніх калібрів або з більш важких, ніж «Бук». Завершення будівництва «Північного потоку-2» – це вже реальність. Із такою заявою виступив держсекретар США Ентоні Блінкен на слуханнях у Сенаті. За його словами, тепер Вашингтон працюватиме над пом'якшенням наслідків. Зокрема, Штати ведуть перемовини з Німеччиною про компенсацію збитків Києву. Нагадаю, американський президент Джо Байден нещодавно заявив, нові обмеження щодо «Північного потоку» можуть нашкодити відносинам США і Європи. Реальність така, що фізичне завершення будівництва «Північного потоку-2» – це вже доконана справа. Питання в тому, як нам підтримати інтереси України, інших країн, яких стосуватиметься проєкт, і наші власні. Німеччина зараз пішла на перемовини. Від них ми чекаємо конкретних результатів, компенсації для України і неможливості використання Росією власного газу як зброї. Українці з країн Європи закликали НАТО пришвидшити надання Україні плану дій щодо членства. Окреме звернення діаспора надіслала угорському прем'єрові Віктору Орбану, який блокує просування України до Альянсу. Більше подробиць Олена Абрамович.
До саміту НАТО, який відбудеться в Брюсселі наступного тижня, готуються не лише європейські та американські політики. Підключилася і українська діаспора. Європейський конгрес українців надіслав генсеку НАТО Єнсу Столтенбергу лист з проханням посприяти Києву на шляху до вступу в альянс. Щоб протидіяти зростаючій російській загрозі, Європейський конгрес українців долучається до країн Бухарестської дев'ятки і закликає до ширшої присутності альянсу у Східній Європі та більшої безпеки у Чорноморському регіоні. Чітке посилання щодо підтримки ПДЧ для України допоможе стримати подальшу агресію з боку Росії. Про те, що на цьому саміті Україні не дадуть плану дій щодо членства, в Брюсселі визначили давно. І в Києві про це знають. Немає цілковитої згоди серед країн-членів. У першу чергу проти Угорщина. Ця країна відкрито блокує просування України в НАТО уже кілька років поспіль через незадоволення політикою нашої держави щодо угорських нацменшин. Вплинути на Віктора Орбана перед самітом спробували українці Угорщини. Вони теж написали до нього лист-звернення. Ми хотіли б висловити подяку уряду Угорщини за залучення України до багатонаціональних навчань за участю підрозділів країн-членів НАТО. Незабаром 14 червня відбудеться саміт Альянсу, тому дуже важлива ваша підтримка відносно плану дій України щодо надання повноправного членства. А знаєте, з Віктором Орбаном спільну мову не можуть навіть європейські політики. Угорщина ось уже кілька тижнів поспіль блокує заяви Євросоюзу на міжнародній арені. Заветувала і позицію щодо ізраїльсько-палестинського конфлікту і щодо Китаю. Ми розуміємо, якщо з внутрішньополітичних причин держава-член хоче представити аркуш паперу з логотипом ЄС, але цьому є межа. У останні роки цей загально-зовнішньополітичний підхід, мотивований внутрішніми політичними міркуваннями, призвів до того, що зовнішньополітична позиція Європейського Союзу стала посміховиськом. Ми схожі на жалюгідних паперових тигрів, а наші безрезультатні заяви – це привід посміятися для решти світу. Що з цим робити, у Брюсселі ще не вирішили. Німеччина наполягає, що не можна весь час бути заручниками угорського вета. І треба перейти на інший спосіб затвердження спільних заяв від ЄС, кваліфікованою більшістю. Але президент Ради ЄС Шарль Мішель проти. Він вважає, що Євросоюз має вагомий вплив у світі саме завдяки рішенням, які одноголосно підтримують усі без винятку країни-члени. Та ж сама ситуація і в НАТО. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер». США продовжили санкції проти Білорусі. Це обмеження, запроваджені 2006 року, з огляду на урядову політику, що підриває демократію у державі. Вони включають заборону фінансування, а також співпрацю з окремими особами та підприємствами. До санкційного списку, зокрема, увійшов Олександр Лукашенко. Нагадаю, 21 червня нові санкції проти режиму Лукашенка має оголосити ЄС. Їх запровадять через примусову посадку іноземного пасажирського літака. Суд у Гаазі підтвердив довічний вирок Ратку Младичу. Феміда відхилила апеляцію адвокатів екс-командувача боснійських сербів на рішення, ухвалене 2017 року. Младича звинувачують у геноциді мусульман у Сребрениці у 90-х роках, злочинах проти людяності і порушенні міжнародних законів війни. Він свою провину заперечує. Поки що невідомо, де екс-командир сербської армії відбуватиме решту покарання. 800 затриманих мафіозі, вилучені десятки тонн наркотиків і мільйони готівки. Такі результати масштабної спецоперації правоохоронців із двох десятків країн. І все завдяки особливому мобільному додатку. Серед 300 злочинних синдикатів поширили телефони з програмою, яка дозволяє обмінюватися зашифрованими повідомленнями. При цьому їх таємно контролювало ФБР. Масштабне прибирання у Мармуровому морі розпочала Туреччина. Шлангами збирають з водної поверхні тонни морського слизу. Це природний сірий мул, що з'являється, коли у водоростях накопичується надто багато поживних речовин через забруднення і спеку. Через слиз гине риба і забиваються мотори човнів. Турецька влада пообіцяла очистити море і налагодити очистку стічних вод. Втім, екологи не відкидають, що лихо може дістатися із сусідніх морів – Чорного та Егейського. Причина цього явища в тому, що наших очисних систем не вистачає. Ми не проводимо біологічну очистку стічних вод. Багато бруду потрапляє у море. А ще варто згадати, що чисельність населення на узбережжі Мармурового моря зростає, тож проблема нікуди не подінеться і навпаки може поширитися далі до Егейського моря. Поки що це все. Повертайтеся о 8:00 за оновленою інформацією.